Реорганізація дорожнього руху на Миколаївській дорозі добігла кінця. А тому я хотів би поінформувати вас щодо режиму руху на даній локації. А отже, з 10-ї години вечора по 2-ю годину дня у напрямку з Молодої гвардії до 7-ї Пересіпської рух дозволено по 4 смугам руху. Дві смуги руху працюють у реверсному режимі, одна смуга руху працює в загальному режимі і крайня смуга руху працює у режимі для громадського транспорту та дозволено рух велосипедистів. Але хотів би додати, що ця крайня смуга працює у цьому режимі лише у цей визначений часовий проміжок. Тобто до 10-ї вечора або після 2-ї години дня ви можете користуватися нею на своєму власному автотранспорті. Щодо руху у протилежному напрямку, там тлумачення аналогічне, лише змінюються часові проміжки. А отже, з 3-ї години дня по 9-ю годину вечора у напрямку з 7-ї Пересипської до Молодої гвардії у нас також рух дозволено по 4 смугам, дві у реверсному режимі, одна у загальному режимі та ще одна працює у режимі для громадського транспорту та велосипедистів. Тому користуйтесь, будь ласка, та бережіть себе.